Невимовно звіряче вбивство школяра на Запоріжжі. 11-річного хлопчика викрили ще 5 місяців тому. Закинули дитину в підвал і нещадно катували. Мотиви? Про них навіть говорити не хочеться. Замордували маленьку жертву 2 дорослих чоловіків. Обидва вже мали проблеми з законом. Нелюди протримали хлопця у полоні аж 2 тижні, а потім забетонували. Як же вдалося викрити цей моторошний злочин і чому батьки навіть не помітили, що дитина зникла? Репортаж Олени Каптюх, від якого холод по спині. 11-річний Максим Сафронов із Якимівки зник ще 5 місяців тому. Хлопчина вийшов із дому і живим його більше ніхто не бачив. У нас гвардія приїжджала, його іскали, будемо говорити, резонансно, широко, десь з кінця августа він пропав. Шукали школяра і поліцейські, і волонтери. Сподівалися до останнього, що живий. А знайшли в селі Радивонівці, за кілька кілометрів від дому, замурованим в підвалі приватного будинку. І, на жаль, уже мертвим. Максима знайшли тут, у підвалі, закопаним і замурованим під бетоном. Його шукали більше 5 місяців. За версією слідства, 2 чоловіків на машині викрали дитину і привезли сюди і вже тут. 2 тижні знущались над хлопцем, після чого вбили. А щоб приховати своє звірство, тіло замурували. Батьки Максима були позбавлені прав на дитину. Хлопець жив то в інтернаті, то у бабусі. Однак їй було начхати на онука, тож фактично малий зростав сам. Батьки лишені батьківських прав, його, їм займалася бабуся. Він в школі інтернаті був, на вихідні приїжджав до бабусі. Просив дуже сильно бабусю, щоб бабуся його, будемо говорити, що не віддавала в інтернат. Але бабуся вже в годах сказала, я тебе, внучок, не можу дивитися. Максим часто тинявся вулицями без діла. Якось дитину навіть бачили в Мелітополі і Запоріжжі. Ймовірно, кати заманили хлопця в машину, начебто, щоб підвезти. Були встановлені особи 2 раніше судимих чоловіків 1976 та 1996 років народження, причетних до скоєння особливо тяжких злочинів, незаконного позбавлення волі та умисного вбивства неповнолітнього. Будинок, куди привезли Максима, належить бабусі та дідусю молодшого підозрюваного. Сусіди кажуть, влітку тут ніхто не жив, тож і завадити вбивцям було нікому. Не знали вони. А куди ви знаєте? Тому що тут нікого не було. А, вони живуть? Живуть, ну тоді не було, скоріше всього. Експертиза встановила, що дитину забили до смерті. Тіло Максима пролежало в підвалі більше 5 місяців під землею та бетоном. Ймовірно, що саме господарі будинку натрапили на цю моторошну знахідку і повідомили до поліції. Та слідство цю інформацію не розголошує. Затриманих 2. Одному 45, іншому 26. Обидва вже мають судимості. Після скоєного душогуби переховувались на квартирі в Запоріжжі. На остаточне рішення суду нелюди чекатимуть у СІЗО. Хоча старший із них, Геннадій, 3 раз засуджений, свою вину не визнає. Ні, піду, я не вважаю себе підозрюваним. Підозрюваним себе я не вважаю. І готов доказати. У голові не вкладається, але у цього покидька є син – одноліток закатованого Максима. Та з батьком хлопець не живе і не бачитиме його ще років 15. Можливо, це на краще.